пропозиції щодо внесення змін до показників бюджету. І йдемо по черзі. Перше, кошти дотації субвенції 52 391 194 гривні. Друга частина, решту пропускаємо. Департамент освіти 11 мільйонів на харчування дошкільних закладів. Слідуюче, управління соціального захисту, програма «Трибуна» в повному об'ємі 47 646. Слідуюче, управління житлово-комунального господарства 78 мільйонів 53 плюс 25. Це дороги і прибирання, так. 78, 53 дороги і 25 прибирання, там по статтям. Слідуюче, управління капітального будинку за 3 мільйони, це на медичні заклади, на сонячні проєктування, співфінансування сонячних батарей. Департамент цивільного захисту 91 мільйон 512 тисяч в повному обсязі. Трошки круті, що це військові, пожежники, поліція. Чотири програми. Це субвенція військовим частинам, це Національна поліція, це МЧС і також програма мобілізації. Пожежні. Поліція, пожежні, МЧС. МЧС. Далі. Все. І того... 2 мільйони, перепрошую, вже така 2 мільйони стало сплати. І 2 мільйони це на наші комунальні підтримки, які в Старославі, 2 мільйони гривень на погашення оплати панелі. Колеги, зараз, якщо є, будь ласка.